Привіт, я Кім від Spellbinders, і я хочу показати вам нові ножі Majestic Elements. Це чудові ножі, вишукані кола. Набір містить 6 декоративних ножів, і ви можете комбінувати їх між собою для отримання різноманітних, детальних та красивих висічок. Давайте я покажу вам, як легко з ними працювати. Я кладу аркуш паперу та аркуш вощеного паперу поверх нього і кладу ніж на папір. Всередину ножа кладу ще один ніж для отримання неперевершеної висічки. Оскільки я використовую два ножа, я пропущу їх через машинку двічі. Якби я використовувала один, я б пропустила його лише один раз. Я роблю це через велику детальність ножа. За допомогою цього ножа ви можете отримати 40 різноманітних висічок. І це просто чудово. Отже, ось прорізана висічка та ніж. Зараз я хочу зробити тиснення і проявити красиві деталі, за які Spellbinders відомий у всьому світі. Я кладу коврик для тиснення та пластину для тиснення і прокручу це через машинку. Упс, невірна пластина. Потрібно взяти пластину Baseplate. Тепер я просто вийму висічку із ножа. Перш за все, зверніть увагу на цей красивий негативний простір, який залишився після вирізання. Подивіться на ці красиві деталі навколо вирізаного отвору. Виймаю папір із ножа. Дивіться, яку красиву висічку ми отримали. Тепер нам потрібно виняти залишки паперу. У мене є ще одна висічка, і я хочу показати вам, як красиво вони поєднуються між собою. Просто вставте одну в другу. Хіба ж вони не чудові? Ви отримаєте багато опцій з ножами від Spellbinders. Дякую!